Новини в ефірі «Поділля-Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні з 9:30 до 17:00 години буде відсутнє електропостачання на деяких вулицях обласного центру – Залізничній та провулку Польовому. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням планових ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глобчастий. Дитяче соціальне таксі з'явиться у Хмельницькому до кінця цього року, розповідає керівник соціального центру благодійного фонду «Карітас» Сергій Бабій. За його словами, потреба у додатковому транспорті для дітей з інклюзією з'явилась через переповненість дорослих соціальних таксі, яких у місті три. Після того, як ми почали займатися в центрі з дітками, тобто ми побачили, що є активна така проблематика соціалізації саме дітей. Одна частина – це є фізично-психологічна реабілітація, інша частина – це саме соціалізація суспільства, інтеграція, щоб як дітки, так і суспільство привикало один до одного. І ми почали більше створювати якоїсь гурткової роботи, майстер-класів, вивозити дітей в зоопарки, інші активності, які є в місті. І, в принципі, побачили необхідність саме спеціалізованого автомобіля саме для дітей, тому що звичайне соціальне таксі, воно завантажено також і дорослими людьми, які потребують своїх процедур, в них своя специфіка. За словами Сергія Бабія, для дитячого соціального таксі необхідно 18 тисяч доларів. Спільно із волонтерами вдалося зібрати майже половину цієї суми. Попередній досвід автомобілів, які закуплялися на звичайне соціальне таксі, це орієнтовано десь 17-17,5 плюс витрати на оформлення самого автомобіля. Тому що це автомобілі, які до нас, ми їх доставляємо з Європи, тобто вони є заводського типу, на заводі вони спеціалізовано були обладнані саме під перевезення людей або дітей з обмеженими можливостями, а не є переробленими в нас там, на місці в Україні. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили одного водія, котрий керував авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 48 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 28 випадків порушень правил дорожнього руху. Уперше у Хмельницькій обласній філармонії виступить Орес Смовш, американський скрипаль, уродженець України. Гратиме він з оркестром Львівської філармонії, повідомляє його диригент Іван Степанович. Виконуватимуть музиканти твори Моцарта, Баха та українських сучасних композиторів. Концерт розпочнеться сьогодні о 18:30. Я разом з камерним оркестром та солістом скрипалем Орестом Смовжем даватимемо концерт, в який складатиметься з не надто часто виконуваної музики. Зокрема, буде звучати така серенада чеського композитора Йозефа Сука. Соліст Орест Смовж, українець за походженням, який зараз проживає в Америці, виконуватиме концерт Моцарта для скрипки та концерт Баха. Музика дуже мелодійна, дуже проста і дуже цікава. Захід розрахований. По-перше, це на найрізноманітнішу публіку, це на будь-які смаки. Скрипаль Орес Смовш розповідає, найважче виконувати композиції Баха. Буде виконувати скрипковий концерт Баха і Моцарта, що музика, яка була написана досить давно. Але також, як і до контрасту, я буду виконувати сонату Ежена Ізаї, бельгійського композитора 20-го століття, в якій значно більше кольорів і нот сучасності. Дитячий кубок з рукопашного бою серед дітей молодшого та середнього віку відбудеться сьогодні у Хмельницькому, повідомляє директор Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» Гарій Осідлевич. За його словами, змагатимуться спортсмени в одному із дитячо-розважальних центрів міста. На участь подали заявку близько 150 учасників. Змагання будуть проходити за правилом дозованого контакту, тобто кожен спортсмен повинен продемонструвати техніку нанесення ударів руками-ногами, а також кіткову техніку. А вже більш дорослі дітки, це з 10 років та 12-13 років, вони ще демонструють больові та задушливі прийоми. До нас приїхали гості з Луцька, майже 30 чоловік, з інших областей, є місцеві команди. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже менше, ніж за півгодини. Побачимось!